Калейдоскоп облич у лікарні імені Мечникова. Громадські діячі, влада, волонтери, військові та діти прийшли привітати медпрацівників із професійним святом. Серед них і колишні пацієнти. Боєць-доброволець із позивним Єгор потрапив до клініки у травні 2014. Вогнепальні поранення обох нижніх кінцівок і розбита кулею колінна чашечка призвели до 8-годинної операції. І ще місяць по тому хлопець перебував на стаціонарному лікуванні. Больниця імені Мечникова як би не перше лікарне заведення, куди я поступив. Тобто спочатку перша допомога була оказана еще в Донецкой области, но там просто хотели срезать вот эту всю коленную чашечку. Был без сознания, я поступил, то есть меня привезли побратимы, и они отстояли на самом деле мою ногу. Хоча реабілітація досі триває, нога бійця принаймні може згинатися. Єгор став чи не найпершим пораненим, з яким для лікарні розпочалася війна. До этого они работали с бытовыми травмами, то есть на аварии, какие-то там переломы. Они очень быстро научились, они были готовы, скажем так, к поступлению таких раненых. То есть никто не говорил, там, подожди, там, полежи там еще недельку, мы там методички почитаем, будем, посмотрим, что с тобой делать. Вот, то есть, очень качественно. Это раз, профессионально это два, и три очень душевно. Не всім винуватцям свята змогли вручити нагороди. Реаніматологи свої грамоти отримають пізніше, а тепер опікуються новоприбулими з-під Мар'їнки. Поранених троє за останню добу, серед них 27-річний хлопець у надважкому стані. Дві операції вже витримав, але до тями так і не прийшов. На черзі не менше десятка хірургічних втручань. Розірвало міною ноги, їх спасти не вдалося. Травматична ампутація, більше 20 осколків. Бойцу перелили більше 6 літрів препаратів крові. Там ще сопровождається внутрішнім кровотеченням. Тож сьогодні свято медиків коротке. Втім, протягом години до привітань встигли долучитися навіть учні сусідньої 23-ї школи. І дихання стане травней, і страдання відступять куда-то. Лиш нагнуться к постелі твоєй, люди в білих халатах. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.